Пан Олександр мешкає на вулиці Криворізькій понад 20 років. Розповідає, тут взагалі ніколи не було світлофору. Та й зебра водіїв автівок не дуже зупиняла. Останньою краплею, каже чоловік, стала аварія напередодні Нового року. Прямо на переході машина збила одного з місцевих. Тоді мешканці склали лист до міської влади на встановлення світлофора. І за добу зібрали майже 200 підписів. Тут можна було перейти. Я йду з піднятою палкою, машини не останавлюють. Я по брюху черкнув палкою, він летить без остановки. Це я, а ще ребенок. От перед Новим годом збив мужчину, переходив прямо на землю. Зараз на перехресті вулиць Криворізької та Переможців вже встановили 6 транспортних та 4 пішохідних світлофорів. А ще й відокремили дорогу від пішохідної зони, занизили тротуар та встановили тактильну плитку. Для пішоходів, які хочуть перейти вулицю Криворізьку, тут предусмотрена кнопка визову зеленого світу пішохідного світлофора. Для транспорту, який виїжджає з вулиці Победителей, предусмотрений детектор транспорту, який детектує машину, которая выдвигается с улицы Победителей и включает зеленый свет. Перехрестя с новыми светлофорами на Криворізькій запрацює за 2 тижні, коли тут встановлять нові дорожні знаки. Працюють комунальники і на набережній Перемоги. Тут ремонтують трансформаторну підстанцію. Вона забезпечує електропостачання контактних ліній 2 тролейбусних маршрутів, які з'єднують житловий масив Перемога з центром міста. Основна ціль перепланировки заключалась в тому, щоб в рамках существующей площади трансформаторную подстанцию сделать двухтрансформаторную, что позволило нам, во-первых, увеличить ее надежность, появился резерв и появилась дополнительная мощность для перспективной будущей линии троллейбусной на жилой массив Приднепровск. Фахівці кажуть, трансформаторні підстанції понад 60 років. Але за цей час вона не бачила жодної реконструкції та оновлення обладнання. Зараз тут вже перекрили дах та замінили масляний трансформатор. Сложность заключалась в том, что эта подстанция находится в плотной застройке этого же массива, и у нее ограниченный объем. Но технологии не стоят на месте, и поэтому вместо одного масляного трансформатора, который занимал всю эту полезную площадь мощностью 1380 кВт, было принято решение установить 2 импортных сухих трансформатора, каждый из них мощностью по 1600 кВт. Відремонтованая підстанція гарантує безперебійні роботи 10-го і 12-го тролейбусів. Маршрутів. Наголошують на електротранспортному підприємстві. Роботи планують завершити до кінця серпня. Вони коштуватимуть міському бюджету майже 50 мільйонів. Кристина Малікова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».